9 в Україні. На інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго. В Україні за минулу добу понад 6,5 тисяч нових інфікувань ковідом. Одужали 2 тисячі. Померли 105 людей. Найбільше нових заражень у Харківській, Дніпропетровській, Донецькій областях і в Києві. Щепили проти ковіду напередодні 116 тисяч українців. Повністю вакциновані майже 5 мільйонів 250 тисяч. І відзавтра по всій країні запроваджують обмеження жовтої карантинної зони. Школи та дитсадки працюватимуть за умовою, що 80% персоналу імунізовані принаймні однією дозою. Театри і кінотеатри можуть бути заповнені до 2/3 місць. У кафе і ресторанах не більше, ніж 4 людей за столиком. А у спортзалах одна людина на 10 квадратних метрів. Залишається обов'язковим масковий режим у громадських закладах і транспорті, а також дотримання дистанції. На Донбасі поновилися обстріли. Напередодні зафіксовано 4 порушення режиму тиші. По українських позиціях поблизу Кам'янки супротивник вів вогонь з заборонених мінометів 120-го калібру, а захисників Шумів прицільно атакував зі стрілецької зброї. Підрозділи Збройних сил вели активну оборону і дали відсіч ворогу. Втрат серед українських захисників немає. Сьогодні другий день візиту Володимира Зеленського до США на Генеральну асамблею ООН. Коли заплановані його виступи, з ким уже встиг зустрітися український президент? Дмитро Анопченко спостерігає за усім, що відбувається у Нью-Йорку. Важлива зустріч на полях Генасамблеї в українського президента з головою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Говорили і про підготовку до майбутнього саміту України-ЄС, що відбудеться в жовтні, і про Крим. Українська делегація повідомила єврочиновниці про погіршення ситуації з дотримання прав людини на півострові. Подякувати Європейському Союзу, вам особисто, Європі, за те, що завжди підтримуєте Україну. От за присутність з вашого боку і підтримку з боку вашої команди Кримської платформи. А ще розмова була про енергетику, наслідки для України через запуск Північного потоку та ідею інтеграції українських енергомереж до системи ЄС. Далі у тому ж приміщенні розмови з нью-йоркськими інвесторами з проханням вкладати гроші в Україні. А в ООН переговори з генсеком організації Антоніо Гутерешем. З ним більше про окупований Донбас та гуманітарну допомогу, яку можуть надати об'єднані нації. Цього ж дня була й розмова з президентом Туреччини Ердоганом, де дві головні теми – економіка і Крим. Постачання скрапленого газу з країн Близького Сходу за турецького посередництва. Ну і це, звичайно, гуманітарна ситуація в Криму. Яким чином Туреччина може сприяти звільненню утримуваних осіб, зокрема кримських татар. Середа за розкладом день головної промови з Онівської трибуни. Саме цього дня після обіду черга виступати для України. А до і після цього знову ж таки зустрічі із європейськими політиками. Зокрема, вже підтверджена ранкова розмова із генсеком НАТО. Це традиція. Кожна делегація використовує цей час у Нью-Йорку для двосторонніх контактів. І якщо вже попри всі ковідні проблеми західні політики такі прилетіли до штатів особисто, їхній розклад розписаний зустрічами до пізнього вечора. Тим більше, що протокольні онівські приймання та вечері скасували, і це тільки додає можливостей на полях Генасамблеї проговорити з колегами складні моменти. З Нью-Йорка Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». На Україну суне зимовий холод. У західних, центральних та північних областях температура цієї ночі знизиться до нуля мінус 3 градусів. На поверхні ґрунту будуть заморозки. У Карпатах, на горі Піп, Іван, морози вже вдарили. Там мінус 6 і сніжить. Вирушають на зимівлю у теплі краї. Це не про пернатих, а про українців, які тікають від холодної пори восени і повертаються додому навесні. Більше про кліматичних біженців розповість Оксана Тупальська. Зимувати до теплих країв сім'я Джусупових утікала вже двічі. Олександр працює онлайн, віддалено від офісу. Тому щойно у Києві настають сезонні холоди, пакує ноутбук до валізи і гайда із родиною у дорогу. На островах живе по 4 місяці. Каже, у спекотному кліматі почав більше заробляти, адже біля моря не так швидко втомлюється.
Ничего не меняется, потому что мы... единственное, да, что автомобиль приходится арендовать. Тут на свой, а там надо арендовать. Но зато там топливо дешевле, да. Там продукты, большая часть продуктов дешевле. Например, там мясо, та же курица, она дешевле там, ну, на порядок. Там, ну, не на порядок, но процентов, наверное, на 30 дешевле. Да, доступные морепродукты, фрукты, овощи. Чтобы жить в Киеве, нужно машину поменять, резину, одеться, купить куртки, теплую обувь. То есть есть ряд расходов. Ну, естественно, здесь мы, например, жилье арендуем, что здесь мы арендуем, что там. Кліматичний туризм на користі маленькій Даніелі. Взимку не боїться підхопити застуду, заговорила англійською, бо постійно перебуває серед іноземців та призвичаїлася до тайських харчів. Щороку в Україні більше родин, які надовго виїздять на острови Таїланду та Індонезії, а ще на Канари. Там взимку хоча й спекотно, але рідко буває холодніше, як плюс 18. Как правило, люди выезжают в азиатские страны. Делают они в основном это самостоятельно. Бронируют авиабилеты, бронируют какие-то апартаменты, где можно будет самостоятельно готовить, кушать, чтобы это было не сильно дорого. Эксперт из туризму радить завчасно подбати и про вибір надійної страховки, щоб за потреби вона повністю відшкодувала медичні витрати. А щоб заощадити, винаймати житло у так званих кондомінімумах. Це квартири із простішим сервісом, ніж у готелях. У таких помешканнях є все необхідне для життя, плюс безкоштовні басейни і лаунж-зони на прибудинкових територіях. Оксана Тупальська, Василь Мановщиков, новини телеканал Інтер. У Черкасах керівництво училища перед опалювальним сезоном намагається виселити з гуртожитку мешканців. На це директор має відповідне рішення суду про аварійність будівлі. Та й люди, каже, живуть там не на законних підставах. Мешканці в розпачі, адже свої кімнати вони отримали офіційно ще 15-20 років тому. Охайна кімната, свіжий ремонт, металопластикові вікна. Учителька Надія Морозова ось вже 17 років, як може, так і створює домашній затишок у своїй скромній оселі в студентському гуртожитку. Кімнату отримала за ордером від міського управління освіти, як молодий педагог. Це приміщення було для зберігання інвентарю техпрацівників. Тобто стеля була в дірках, вікна були, отак от рука проходила під віконням. Таких мешканців, як пані Надія, тут більш як сотня. 35 із яких неповнолітні діти. Здебільшого кімнати тут давали працівникам освіти, медикам і правоохоронцям. Ордери та прописки в паспортах у всіх на руках. Всі офіційно. Дівочка, ну, печатка, директор. Ну, мене поселяв директор 8-го ПТУ собі. Відповідно, давали отакі документи. Та місяць тому всіх мешканців гуртожитку керівництво освітнього закладу повідомило про примусове виселення. Училище, якому належить приміщення, увійшло до складу багатопрофільного регіонального центру професійної освіти. Новий директор виявив, що приміщення аварійне, а управління ДСНС через суд це підтвердило. Люди в розпачі, адже до 7 жовтня їм треба виїхати з гуртожитку разом із малими дітьми, ще й з речами. З нашими доходами і з нашим оцим надбаним, що в нас є, холодильники, мікроволновки, я не знаю, меблі, навіть шкаф, ми не знаємо, куди його нести. Ми не можемо його закинути в чужі гаражі, щоб воно згнило. Головний офіс багатопрофільного навчального центру міститься за 120 кілометрів від Черкас у селі Мокра Калигірка. Телефоном його директор пояснив, що є рішення суду про визнання будівлі непридатною для проживання. І він його має виконати. Ті, хто не виселяться, то є виконавча служба, яка займається цими питаннями. Я до цього відношення не маю. Підтримують дії директора і в обласному профільному управлінні. Кажуть, зараз студентів вистачає, щоб заселити ними гуртожитки. До того ж, теперішнім мешканцям ці кімнати видавали в тимчасове користування. Зараз сказати, що, наприклад, чи я своїм вольовим рішенням, чи там міністерство, бо це державне майно, змусив директора не виконувати рішення суду, ну, ви розумієте, що цього не може бути. Люди вже отримали повідомлення, що 7 жовтня керівництво навчального центру відключить приміщення від централізованого електропостачання. Альтернативного житла люди просто не мають. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаська область. У Києві взялися перевіряти, чи дотримуються умов пасажирських перевезень у маршрутних автобусах. Відтепер усе під контролем інспекторів комунальної служби. Разом з ними вирушили на перевірку і наші кореспонденти. Про результати розповість Тетяна Радченко.
На зупинці людно, збирається черга на 525-ту маршрутку. За правилами перевізника, транспорт має курсувати що 15 хвилин. Обично от минут 40, мабуть, у них інтервал. А зараз скільки ви вже стоїте? Я не засікала, але півчаса вже точно є. Ще півгодини маршрутка нарешті з'являється. Разом з інспекторами заходимо до салону. Фіксують усе за чітким алгоритмом. Перевірка документів перевізника, виявлення можливих недоліків і навіть вимірювання температури всередині. Усі дані заносять в електронну форму. Для фіксації порушень кожен працівник має при собі невеличку камеру. Ми кожного вечора здійснюємо вигрузку цих відео, вони перевіряються. А це вже автобус 150-го маршруту. Транспорт новий. У салоні кондиціонер та комфортні умови для пасажирів. Утім, у водія при собі жодних документів. Документи відсутні і фотографія не моя. Наступний транспорт – 157-ма маршрутка. Кінцева зупинка – метро Почайна. Її вже чекають пасажири. Однак водій проїхав повз. Недопуск до перевірки фіксують як порушення. Побачивши нас, побачивши інспекторів, просто поїхав далі. Тобто він відмовився від перевірки, зробив вигляд, що йому потрібно там в якесь інше місце. Пасажири, які його чекають, йому не цікаві. Зайти до салону та перевірити транспорт інспектор має право на будь-якій зупинці. Інспектори комунальної служби перевезень будуть контролювати кожний транспортний засіб на кожному маршруті. Таких транспортних засобів, так званих маршруток в Києві, є 1477 на сьогодні. І кожна з них пройде перевірку. Зо три десятки актів склали за день інспектори комунальної служби. Усі зафіксовані порушення мають бути усунуті за 14 днів. Інакше угоду перевізника з міською владою буде розірвано. Тетяна Радченко, Сергій Мясоєдов, новини телеканал «Інтер». У світі напередодні зафіксували майже півмільйона заражень ковідом. Понад 8 тисяч людей померли. Серед країн з найбільшим денним приростом – Велика Британія, Туреччина і США. У Штатах вже заявили, ковід став найсмертоносішою епідемією в історії їхньої країни. Загиблих більше, ніж від іспанського грипу 100 років тому. Хоча вакциновані понад 80% населення. В Ізраїлі нарощують вакцинацію третьою додатковою дозою. Її отримала майже третина громадян. А Бразилія та Аргентина хочуть виготовляти власну вакцину на базі Модерни, щоб задовольнити попит у Латинській Америці. Неподалік Франкфурта покупець вистрілив у касира заправки через вимогу надіти маску. 49-річний чоловік прийшов на АЗС купити пива, а оскільки був без захисної пов'язки, обслуговувати його відмовилися. За півгодини покупець повернувся у масці та з пістолетом. Перед тим, як заплатити за пиво, зняв її з обличчя, а після чергового зауваження поцілив 20-річному касирові в голову. З місця злочину стрілець утік, а наступного дня прийшов до поліційного відділку і зізнався у скоєному. Чоловік уперше має проблеми з законом, свої дії пояснив пригніченістю на тлі пандемії. 183 будинки зруйновані на Канарському острові Пальма внаслідок виверження вулкану. Магму відкидає на сотні метрів, вона поглинає все на своєму шляху. Як повідомляють місцеві медіа, лавові потоки перетнули одну з автомагістралей, рух дорогою перекрили. Покинути свої домівки змушені 6 тисяч місцевих жителів. Про постраждалих не повідомляють. Це перше за останні півстоліття виверження на Канарах. Міністр туризму Іспанії заявила, це чудове видовище природи, мовляв, треба зробити катастрофу туристичну. Привабливою і отримати вигоду. За ці слова чиновниця втрапила у скандал. Її розкритикували опозиційні політики та ЗМІ. Через міграційну кризу Польща споряджає на кордони з Білоруссю додаткові військові сили. Це півтисячі армійців і спецтехніка. Польський прем'єр заявив, що його країна має справу з добре організованою акцією, керованою з Мінська та Москви. І нагадаю, після запровадження Євросоюзом нового пакета санкцій проти Білорусі, Лукашенко заявив, що Мінськ не контролюватиме потік біженців, наркотиків і зброї на кордоні з ЄС. І як наслідок, навала нелегалів, які усіляко намагаються потрапити з білоруської території на захід. У Брюсселі такі дії режиму Лукашенка назвали гібридною агресією.
В американському штаті Техас мігранти розгорнули величезний табір. Біженців щонайменше 14 тисяч, здебільшого з Гаїті, Венесуели та Чилі. Проживають вони у суцільній антисанітарії. Довкола табору гори сміття. Влада штату вже збільшила кількість патрулів, а губернатор попросив адміністрацію Байдена запровадити надзвичайний стан. У прикордонній службі США заявили, що впродовж наступного тижня усіх нелегалів із поселення депортують. Квартирний скандал назріває в Німеччині. Там у день виборів до Бундестагу проведуть референдум, на якому голосуватимуть за доступне житло. Заради зниження цін на оренду активісти пропонують забрати нерухомість у великих компаній. Більше про це розкаже Тетяна Логунова. Ціни зростають, а зарплати – ні, з нас годі. Під таким гаслом на вулиці Берліна регулярно виходять жителі столиці, незадоволені високими цінами на оренду нерухомості. Власне житло мають лише 15% берлінців, решта знімають квартири. І ціни постійно підвищуються. Наразі за 50 квадратів у центральному районі міста просять близько 1000 євро на місяць. Це так звана тепла оренда, яка включає в себе і вартість комунальних послуг. Як ті, хто заробляє небагато, мають оплачувати оренду. Політика уряду призводить до того, що люди опиняються на вулиці. Ми повинні це зупинити. Ціни постійно зростають, і ми не можемо нічого з цим вдіяти. Ми повинні жити в Берліні, бо тут працюємо. Як вирішити квартирне питання, придумали активісти руху «За доступне житло». Вони хочуть відчужити майно великих гравців на ринку нерухомості. Йдеться про приватні фірми, у власності яких більше ніж 3000 помешкань. Квартири пропонуються передати незалежним фондам, які здаватимуть їх в оренду за прийнятними цінами. Активістам руху навіть вдалося винести цю пропозицію на народне голосування. Вони зібрали необхідну кількість підписів для проведення референдуму. Він відбудеться 26 вересня, у день загальних парламентських виборів. За даними соціологів, підтримати цю ініціативу можуть 47% виборців Берліна. 43% категорично проти, решта поки що не визначилися. Утім, результати голосування все одно не матимуть юридичної сили. Це буде радше заклик до влади Берліна негайно взятися за реформу ринку нерухомості. Вгамувати ціни на ринку нерухомості влада Берліна вже намагалася. Рік тому Сенат ухвалив законопроєкт, який встановлював граничну вартість оренди – 10 євро за квадратний метр. Майже півроку сотні тисяч жителів Берліна платили за орендовані помешкання на кілька сотень євро менше. А потім цю норму скасував Конституційний суд через те, що влада Берліна не мала повноважень ухвалювати такі рішення. Тетяна Логунова, Геннадій Нікієнко, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Автомобіль Porsche, в якому голівудський актор Том Круз знімався у фільмі «Ризикований бізнес» 83-го року, пішов з молотка майже за 2 мільйони доларів. Це найвища аукціонна ціна за таке авто. Торги відбулися у Г'юстоні, ім'я покупця не назвали. Цікаво, що саме в цьому Porsche Том Круз навчився управлятися з механічною коробкою передач, адже раніше вмів водити лише на автоматі. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску «Півдня». А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.